он добігли. Так, наче немає нічого. Тут воно все під низом. Маса горіх. О, краса. Ємень льоз. Ну, незначно. Одна обробка була. І от горішок. Доволі вже великий. Тут три дерева всього. І всі такі. Видно, так пошевелив. Видно, як воно рухається, коли є горіх. Раз. Там до відліні. Просто жесть, скільки горіх. Не видно на верхах, напроти сонця. А тут краще видно. Так. Файно.